стовбур рослини розщепився. Зламані гілки зібрали та скинули на узбіччя. На місці працює аварійна служба. Чому впало дерево, не знають. Говорять, що зачепили. Кажуть, що зачепили сусіди, але я не вірю. Зависоко. Наче фура. Ну, може, близько їхала і зачепила. Або само по собі. Це прибирають, так, приїдуть. Це прибирають, так. Приїде машина і буде прибирати. Це основне те, що впало, але частина просто відломилась і висіла. Потім все це різалось. Під час падіння гілки обірвали лінію електропередач. Ремонтні роботи завершили о 12:45. Рух вулицею відновили. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.